В рамках реалізації грантового проєкту «Соціально-психологічна реабілітація внутрішньопереміщених дітей», який проходить за підтримки міжнародної програми «Людина у біді» на базі санаторію «Квітка полонини», організували п'ятиденний табір, головна мета якого – допомагати своїм співвітчизникам соціалізуватися на території проживання, психологічну підтримку, юридичну підтримку, освітню підтримку. Дуже багато проводимо різних заходів із дітьми. Проект передбачає оздоровлення 120 дітей. Із них буде 60 дітей внутрішньопереміщені, 60 дітей із Свалявської громади. Табір Good Camp – це можливість оздоровитися не лише морально, а й фізично. Адже для малечі підготували насичену програму, яка допоможе адаптуватися та отримати позитивні емоції. Вони мають можливість оздоровитися, проходять різноманітні оздоровчі процедури, зокрема сингалетокисневу терапію, соляні печери, катання на конях, плавання в басейні з акваеробікою, різноманітні психологічні тренінги від досвідчених фахівців в цій галузі. Діти мають можливість гуляти, оздоровлюватися. Зокрема, в перших двох заїздах діти мали можливість долучитися до унікальної виставки, яка зараз проходить в санаторії «Квітки полонини». Це виставка «Марафон між небом та землею» Оксани Фурса. І також нами заплановані цікаві заходи на наступні заїзди. Це цікаві творчі зустрічі з творчими людьми, з письменниками, різноманітні літературні читання, вечори кіно. Всі події, які змушують дітей бути щасливими. Участь у таборі беруть і діти з особливими потребами. Наразі оздоровилося вже четверо. Адже такі дітки є особливо вразливими у цей період війни, тому вони потребують особливої допомоги. В один із днів для дітей організували майстер-клас приготування оладок за двома рецептами. Я роблю по рецепту старовинному на заквасці. Закваска була зроблена вчора. І ми беремо частину закваски, знімаємо, беремо муку, беремо воду. Це на меді. Ну і закваска, звісно. Вона дуже довго бродить. Може, це в цьому секрет? Учасники задоволені, адже кажуть, смачно готувати повинна вміти кожна дівчина. Дізналася два нових рецепти і я їх буду використовувати в подальшому, також поділюся цим рецептом зі своїми друзями і батьками. Мені цікаво, що я дізналася про кулінарні способності. Окрім майстер-класів, щодня програма в таборі насичена різного роду активностями. Все, аби перебування дітей у санаторії «Квітка полонини» було цікавим та залишило по собі лише приємні спогади.